курсанти та офіцери університету цивільного захисту відточують стройовий крок. Майбутні рятувальники готуються до параду до 30-ї річниці Незалежності України. 24 серпня вони маршируватимуть головним майданом Києва. Тренуватися почали у середині червня. Займаються хлопці двічі на день, вихідний лише у неділю. Я загорівся цим бажанням, і ось уже минає рік моєї служби, і я на параді в основній коробці. Найважче це було рівняння голови, але воно поступово вдається, коли ми всі стаємо, нас поправляють старші шеренги, і з часом воно дуже навіть відпрацьовується на 100%. Сьогоднішнє тренування керівництво університету оцінює на тверду трійку. Начальник парадного розрахунку вказує на недоліки. Була порушена діагональ в другій шерензі, що позначає, що правофланговий другої шеренги порушив дистанцію. Як розповідають в університеті, головним критерієм відбору для участі в параді був зріст – від 1,75 до 1,85. Враховувалися й фізичні навички. Наразі триває другий етап підготовки. Тренують злагодженість дій курсантів та офіцерів. До цього індивідуально займалися з кожним учасником. Бо, зазначає начальник парадного розрахунку, цьогоріч Міноборони оновило вимоги до стройового кроку. Зменшився темп руху. Раніше був темп 120 кроків за хвилину, на цей час 110. Зменшилась довжина шагу. Раніше було 80 кроків, це 80 сантиметрів. Чітко визначений крок, на цей час 70-80. Переучуватись було складно, тому що ми до автизму вже привикли виконувати будь-яку вправу. На парад їдуть 150 курсантів та офіцерів університету цивільного захисту. Із них 130 маршируватимуть, а 23 – у резерві. Ректор вишу каже, що в усіх є шанс отримати позапланову відпустку. А це залежить від того, як вони пройдуть. Якщо вони пройдуть дуже добре, значить і відпустка буде більше. Я впевнений, що вони пройдуть добре, тому що ми ніколи не підводили. На успіх сподівається і курсант Богдан Олексійовець. Професію рятувальника хлопець обрав ще у 2016-му. Коли мій тато пішов в АТО, він захищав людей від наступу окупантів. І я вирішив, що також буду захищати людей, але в іншому напрямку – від вогню. Наприкінці липня учасники параду від університету цивільного захисту відправляться до Черкас. Там на базі Інституту пожежної безпеки житимуть аж до Дня Незалежності, а з 3 серпня тренуватимуться у Києві. Загалом у параді беруть участь представники 5 військових вишів Харкова, серед яких також Університет повітряних сил, Академія Нацгвардії, Університет внутрішніх справ та Інститут танкових військ НТУ ХПІ. Вікторія Яковенко та Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив».